На парламентських виборах у Франції переконливу перемогу здобула партія Еммануеля Макрона. За підсумками другого туру партія президента «Вперед! Республіка» отримала 308 місць із 577 у Нижній палаті Національного зібрання. Їхні союзники «Демократичний рух» отримали 42 мандати. Цього досить для французького президента, аби заручитися підтримкою парламенту і провести свою проєвропейську програму реформ.